Дякуємо клубу «Стенфорд» за наданий рубіж для наших зйомок. Нам було дуже приємно у вас. А для тих, хто не знає, під Обуховом є ось такий гарний клуб, де є рубіж 300 метрів, також майданчики для динамічної стрільби і купа майданчиків для стрільби по тарілочкам. Приїжджайте! Коли я налаштовую тріпод для стрільби стоячи, зазвичай я розміщую зажим на рівні грудей. Може бути трошки вище, трошки нижче. Від цього залежить хіба те, наскільки сильно тобі треба буде нахилятись вперед, щоб побачити прицільні. Якщо я ставлю його плюс-мінус на рівні грудей, то коли я поставлю у зажим гвинтівку, її приціл опиниться саме там, де треба. Я можу стояти просто ось так, і одразу буду чудово бачити прицільні засоби. Єдине, на що треба звертати увагу, це рівень горизонту, ось тут. Ось це руків'я регулює кут нахилу шарової голівки тут, а збоку є бульбашковий рівень. Можна також відпустити ось це кріплення, воно дозволить вам переходити між цілями по горизонту досить швидко. Бачиш? Отже, зараз я стою майже чітко у напрямку своєї цілі. І як я казав, ти можеш тримати зажим широко відкритим, але кинути зверху мішечок з піском. І після цього повертаєш і стріляєш ось так. Або ти можеш затиснути гвинтівку. У тебе є два варіанти, як приєднати зброю до триподу. Можна використати сідловий зажим якось цей. Мені подобається саме так, особливо для бойових умов. Надає універсальності для різних типів зброї і так далі. Можна використовувати маленьку насадку для М-Lock, яка зафіксується безпосередньо до голівки штатива. Ну, але сьогодні працюємо із зажимом. Затягнемо його для додаткової стабільності. І десь так, до завтра, опівдні, я нарешті зафіксую свою зброю на штативі. А що це за штатив? Це виробляє компанія, що зветься Recon Gear. Мені здається, у нас продається Leo Photo. Так. Ну, ось нарешті готово до використання. Якщо треба налаштувати по вертикалі, відпусти ось тут. Якщо по горизонталі, ось тут. І як вкладатися в цю зброю? Мені потрібно нахилятися вперед? Так. Давай я швиденько покажу. Я не люблю навалюватись вперед з усієї сили. Як і в усіх інших випадках, коли я навчаю роботі зі зброєю, я хочу, щоб мої стрілецькі позиції і мої маніпуляції зі зброєю були максимально схожі на реальні, на біомеханічні рухи. Я не хочу стояти аж ось так. Можна побачити багато стрільців, хто налягає тілом вперед з усієї сили. Вони нахиляються, напружують поперек та спину, і рано чи пізно це просто втомить. Тому налаштовуй положення гвинтівки якомога ближче. Постав ноги поширше. Покачайся трошки, зроби положення комфортним для себе, і потім зафіксуй трипод лівою рукою десь ось тут. Або ось так. Мені найбільше подобається ось так. Тож іноді я тримаю трипод тут вгорі. Залежить від того, який постріл треба зробити. Ще один момент. Нам потрібен регульований приклад. Можливість налаштувати його довжину дуже допомагає. Наприклад, якщо на нас броня або ми часто змінюємо позиції, тобі буде краще мати коротший приклад. Тож, у положенні стоячи або з коліна, він коротший, ніж лежачи. Коли стріляємо з положення лежачи, голова сама витягується вперед, опиняється ближче до прицілу, тому треба зробити приклад довшим і трошки відсунути себе від окуляра, бо у нього є певна величина відстані до ока. Добре, ти помітиш невеличке коливання сітки прицілу, але положення стоячи завжди найменш стабільне, тому просто прийми це. Певні коливання сітки на прицілі – це нормально. Але це набагато зручніше, ніж стріляти без штативу. Так, звісно. Лише спробуй зробити це, тримаючи зброю в руках перед собою. Все виглядає дуже просто. Можу спробувати? Так, стріляй будь-яку ціль, коли будеш готовий. Виконай невеличкий тиск вперед на гвинтівку та штатив. Строго вперед. Тож, середня червона мішень?
Одні влучання. Ти знаєш, це дуже цікаве відчуття. Так, я бачу якийсь рух, але це набагато стабільніше, ніж стріляти з рук. Це виглядає як магія, коли ти влучаєш стоячи на 260 метрів. Magic again. Так, ну, загалом, коли ми додаємо трошки фітнесу і досягнемо певної повторюваності щодо утримання та стабільності нашої стрілецької платформи, у тебе завжди будуть певні коливання, але вони будуть передбачувані. З того, як ти відчуваєш своє тіло, свою зброю, у якому положенні знаходишся, ти будеш знати, як буде поводити себе прицільна марка. Чи буде це виглядати як фігура типу вісімки, символу нескінченності, або більш схоже на дивну половинку овалу, але ти зможеш зробити рух сітки найбільш передбачуваним. І тоді вгамувати своє дихання, виконати постріл, тоді, коли сітка сама буде знаходитися на тлі твоєї цілі. Я чув, що наші військові використовують штативи, але я мушу зізнатися, що я їх недооцінював. Так. Вони змінюють просто все. В Бахмуті я стріляв на дистанції більше 1500 метрів, сидячи з триподу. Це дійсно революційна штука у стрільбі. Ми використовували триподи ще з часів, коли я служив у війську. Це було ще у 2008 році. А покажи, будь ласка, ще позицію для стрільби сидячи. Обов'язково, але для початку давай покажу положення з коліна. Так, а вже ж. З колін – це моє улюблене положення з триподом, бо схрещувати ноги і сидіти на них може швидко стати некомфортним для мене, особливо, якщо треба це робити досить довго. І ще я маю сказати, що між пострілами я завжди перевіряю налаштування на прицілі. Навіть якщо це постріл у ту саму ціль, можливо, щось все ж змінилось. Вітер, наприклад, я помітив це для себе, але, можливо, ще не встиг виставити на горизонтальному барабані. Я вмостився строго позаду за триподом, саме там, де мені треба бути. Промах. Готово, давай, працюй. Гарний постріл. Ти був правий з приводу того, що прицільна марка буде рухатись, але якщо ти бачиш, як вона рухається, ти просто чекаєш і вчасно натискаєш на гачок. Дочекатись моменту. Так, і коли ти вже реально поріднився зі своєю зброєю, коли ти добре знаєш, як відчувається її спуск, скільки у нього вільного ходу, наскільки чіткий зрив і взагалі наскільки вона чутлива. Якщо у мене є вільний хід гачка, то я увесь його попередньо виберу і затримую палець саме у цьому місці. Тоді вдих, видих. І затримую палець саме на цьому місці, тоді вдих, видих, і дочекаюсь правильного пострілу, наприклад, щоб вітер трошки стих, або моє серцебиття трошки уповільнилось. Бо одна з непростих складових у дальній стрільбі полягає у тому, що... Ну дивись, у нас тут дуже гарний, повністю контрольований полігон. Єдине, що ми тут не контролюємо, це вітер, так? Але ми можемо просто почекати, поки він трохи вщухне. У будь-якій реальній ситуації, чи це полювання, чи бойові умови, чи стрілецькі змагання, швидше за все ти будеш бігати з одної позиції на іншу. І, ймовірно, тобі знадобиться трохи часу, щоб пульс трошки знизився. І тоді можна починати говорити про такі речі, як серцево-легенева пауза і стрільба між ударами серця. Це дуже круто, якщо ти можеш робити такі речі, але це вимагає, так би мовити, наступного рівня зв'язків між твоїм мозком і твоїм тілом. Навіть зараз у безпечному і контрольованому середовищі я відчуваю, як б'ється моє серце. Звісно. Я не можу уявити, як це відбувається у бойових умовах під адреналіном, коли серце б'ється і тобі потрібно зробити постріл між серцебиттями.
Тому техніка контролю дихання – це одне, але мати добрий серцево-легеневий фітнес – це ще одна вимога, бо врешті-решт все зводиться до твоєї здатності виконати постріл саме у той момент, коли тобі потрібно. І щоб там не відбувалося з твоїм серцебиттям у цю хвилину, але ти просто робиш найкраще з того, що можеш, і вибираєш найліпший момент із можливих. Отже, давай перейдемо з цього положення до положення сидячи. Добре, давай. Існує певна кількість варіантів, як можна сидіти за триподом. Можна прийняти досить комфортну позицію сидячи, типу такої. Зазвичай мені подобається підпирати одним коліном ногу штатива. Чим більше точок опори ти можеш собі надати, тим краще. Ти будеш пов'язаний зі своєю системою. Отже, це просто тіло знаходиться прямо, невеличкий нахил уперед. Я люблю спирати свій правий лікоть на свою ногу. Якщо треба, кину щось сюди, щоб заповнити проміжок. Є дуже відома картинка, яка ходить по мережі десь із перших днів війни, де український снайпер просто тримає ось тут величезну м'яку іграшку, як мішок, щоб заповнити ось цей простір. Це те, що нам потрібно, знайти щось, що можна підкласти під руку. Ось так, до речі, непогано працюватиме. Підтримує мою руку мій трицепс. Я можу вмоститися за гвинтівкою, налаштувати довжину приклада. Я надто близько. Відсунусь трошки. І нахилюсь трохи вперед. Виконаю налаштування по вертикалі. Знайду свою ціль. От що реально добре з такими триподами, це якщо його правильно налаштувати, то оці невеличкі люфти, які завжди є у системі, з ними можна трошки погратися і знайти собі найбільш природню точку прицілювання. Спробуй з мішком. Заповни проміжок. Пошукай собі зручне положення, поклади на нього руку. Ноги можна витягнути, я зазвичай витягую праву або ліву ногу, коли стріляю сидячи з триподу. А якщо стріляю з рук, то кладу ліву ногу направо, бо це дає мені гарну підтримку моєї нестріляючої руки. Промах. Пограйся трошки з положенням тіла. Я люблю бути максимально розслабленим. Промах. Знизу по правій грані. Yes, I think I need to find the comfortable position. Я люблю підкласти ліву ногу під праву і тоді спертися гомілкою на трипод. Ось тут. Хоча ні, смотри, я сказав, що... А підтримуючи руку, я зазвичай ставлю понижче десь ось тут або ось тут. Щоб можна було виконати невеличкий тиск вперед. Зроблю один постріл. Можеш витягнути ліву ногу під триподом, якщо так буде комфортніше. І ще одне коригування, я б змістив усе твоє тіло ось так, десь на градусів 10. Так, один постріл. Ще. Плавно і контрольовано. Я прицілився чітко в центр. На 8 годин, так. Чудово. Отже, можемо ще постріляти, а можемо завершувати і трошки поговорити про інші речі, приміром, про вітер. Так, зроблю лише ще один постріл. Так, так, давай. Впевнене влучання. Я обожнюю штативи. Так, трипод дає величезну перевагу. Стріляти зі штативу – це найзручніше, що я пробував взагалі. Саме так. Отже, з цього все починається. Уся суть у тому, щоб мати правильне положення тіла, добре вкластися у зброю та правильно утримувати її. Ну і стабільно повторювати це раз за разом.
Вітер – це наш суперник номер один, коли ми стріляємо на відкритих ділянках. Імовірно, більшість стрільців чули про спосіб рахувати вітер і його вплив на кулю, оцінюючи його силу та напрямок, з якого він дме. І тоді, застосовуючи картинку типу «Роза вітрів», тут видно напрямки, з яких ми враховуємо лише чверть, половину або повний вітер. Отже, треба визначити напрямок вітру відносно лінії пострілу, оцінити його швидкість і потім звіритися із табличкою вітрових поправок для даного калібру. Або швиденько підрахувати. Тобто, якщо у тебе бічний вітер зі швидкістю 2 метри на секунду, то треба глянути у табличку, наскільки це вплине на твою кулю на дистанції пострілу. Більш сучасний метод полягає у тому, щоб знати вітрове число для твого збройового комплексу. Вітрове число залежить від балістичного коефіцієнту кулі і вказує, наскільки впливатиме на постріл певний вітер. У вас це, певно, будуть кілометри на годину, а у США ми рахуємо у милях на годину. І іноді можна почути, як люди кажуть, у мене гвинтівка з вітровим числом 5 миль на годину, або щось таке. Що мається на увазі, це те, що на кожні 5 миль на годину швидкості вітру їм доводиться робити вітрову поправку 0,1 міла. А спосіб, яким визначається оце вітрове число, це вам потрібно трошки погратися із балістичним калькулятором. Налаштовуємо усе, не звертаємо уваги на вертикальну поправку і починаємо шукати таке значення повного вітру – 1 миля на годину, 2 милі або кілометри на годину, до тих пір, поки балістичний калькулятор не покаже нам вітрову поправку максимально близько до 0,1 міла. Тобто, якщо я внесу у калькулятор усю необхідну інформацію про цю гвинтівку і почну відбирати значення швидкості вітру, щоб розрахувати вітрове число 5 км на годину, 6, 7, доти, поки у всіх типових дистанціях калькулятор не покаже мені 0,1 міла бічної поправки на цей вітер. Приміром, я визначив, що у мене гвинтівка має вітрове число 6 км на годину. Тоді я знаю, що на 100 метрах вітер у 6 км на годину. Але стоп, ви ж не використовуєте кілометри. Що тут у вас? Метр на секунду. Ви використовуєте метри на секунду. І от тоді для кожних 10 метрів на секунду вітру на кожні 100 метрів дистанції до цілі мені треба буде додавати 0,1 міла бічної поправки. І усе це стає дуже легко. Якщо я сиджу за 500 метрів від цілі і визначив вітер як 10 метрів на секунду, то я швидко рахую. Я взагалі так собі з математикою, тому зазвичай усе це записую коротше. 10 метрів на секунду вітер на 500 метрах дистанції дадуть на 0,5 міла поправки. Для цього конкретного бічного вітру, якщо він строго зліва або справа. Дуже просто, дуже спрощує весь процес оцінки поправки на вітер. Ти знаєш, я ніколи не чув про цей метод вимірювання поправок на вітер, але він цікавий і я хочу його спробувати. Я думаю, ти знайдеш багато інформації про це онлайн, особливо на YouTube. Головне – це дивитися перевірені авторитетні канали. Так, виглядає досить цікавим. Скажи, будь ласка, чи правда те, що потрібно вибрати один боєприпас, перевірити його на різних дистанціях, записати це, постійно використовувати, і наступного разу на стрільбищі тобі навіть не потрібно дивитися в свої помітки, ти будеш знати на пам'ять свої поправки? І так, і ні. Так само, як бувають різні гвинтівки, то й патрони часто роблять під конкретну задачу. Тому сказати про себе, що я буду використовувати лише один тип патрону, особливо беручи участь у бойовій операції, це не дуже реалістично, тому що ти стріляєш тими патронами, які зміг дістати. Але так, процес цей не складний. Він зветься прострілка дистанції. Ти просто йдеш на полігон, стріляєш на відстані 100, 150, 200, 250 метрів і перевіряєш усі свої вертикальні поправки. Тепер, якщо ти настільки розумний, щоб усе це запам'ятати, це дуже круто. Бо я точно на це не здатен і не певен, що це потрібно. Вони ж постійно змінюються, ці цифри.
Від гвинтівки до гвинтівки, від одного типу патрону до іншого. Якщо можеш це пам'ятати, то круто. У іншому випадку не завадить записати усі ці дані на картку, шпаргалку, і можна взяти таку штуку, спортсмени використовують, вона вдягається на руку із прозорим віконцем, і просто закладаєш туди цю картку, і вона постійно з тобою. Далі оцінюєш відстань до цілі, або на око, або по сітці прицілу. Ми про це ще поговоримо у інших відео по високоточці. Або використовуєш лазерний далекомір і потім просто звіряєшся зі своєю карткою-шпаргалкою, вона тобі підказує поправки на вертикаль та вітер конкретної дистанції. І, як я вже казав, знати вітрове число для своєї зброї робить це реально простим. Від 100 до 1000 метрів – це просто додати 0,1 міла на кожні 100 метрів дистанції, 0,2 для 200, 0,3 для 300. Але для конкретної швидкості певного вітру. А тоді, якщо треба використати половинне значення або лише чверть, ну нехай це буде 10 метрів на секунду вітру, але беремо половинне значення, то відповідно робимо лише половину вітрової поправки. А ти переспоряджаєш патрони? І що ти взагалі думаєш про релоад? Я не займаюся переспорядженням патронів, але вважаю це дуже крутою темою. І тому коли та якщо я буду мати час та, що важливо, гроші, я обов'язково порину у релоадинг. Вміння споряджати патрони самостійно – це дуже добре. Якщо ти серйозний мисливець або серйозно займаєшся стрілецьким спортом. Я не є ні тим, ні тим. Я не полюю на дрібну дичину. Не стріляю на змаганнях, але так, релоадинг може заощадити вам купу грошей і надати більше впевненості у якості ваших патронів. Чи є ще щось, що ти хотів би розказати нашим глядачам? Тому що я думаю, що ми вже багато в тебе дізналися, і, можливо, ми залишимо щось на наступний раз. Так, ми не будемо вдаватися у серйозні технічні подробиці, але більш детально поговоримо про деякі речі. Але от що хочу сказати. При заняттях стрільбою, особливо високоточною, важливо пам'ятати, що треба зберігати позитивний настрій, бо дійсно іноді приїжджаєш на стрільбище і бачиш, що стрільба не йде. Іноді починаєш мазати просто без причини, і часто дуже легко спіймати себе на негативних думках. Коли ти думаєш не над тим, що тебе змусило так промахнутись, а картаєш себе за промах останніми словами. Дійсно, десь ти, мабуть, помиляєшся, якщо промахуєшся, але не треба на цьому зависати, бо якщо постійно думати про свої промахи, то навряд чи це покращить твою стрільбу у наступні 5 хвилин. Тож, одна штука, про яку я кажу на своїх класах, це проточну стрільбу. Це набуття практики медитації. Дуже важко переоцінити важливість залишатися уважним до себе, відслідковувати вплив емоцій, які виникають в нас, тому що емоції мають дуже реальний фізичний вплив на нас та наші дії. Якщо ти просто звалився у штопор, падаєш на землю, ну, метафорично, то немає способу відвернути це і вийти зі штопора. Якщо ти просто сидиш, іначе б'єш сам себе. Успіх завжди тимчасовий, провал не фатальний, тому промахуватись – це цілком нормально. Я не найкращий стрілок у світі. Я провів чимало часу зі зброєю. Мене добре тренували, але безумовно існує безліч інших стрільців, які кращі за мене. І ці хлопці також промахуються. Ніхто не влучає кожним своїм пострілом без промахів. Один постріл, одне влучання. Це чудово. Звісно, якби це було так постійно. Але іноді найкраще, що ти можеш зробити, це виконати 4... або 5 пострілів, намагаючись вгадати вітрову поправку і влучити врешті-решт. Тому залишайся позитивним, будь чемним сам до себе. І старайся стріляти якнайкраще, але не сприймай це занадто близько, якщо щось не вдається. Гарна промова. Ти знаєш, як стрілець, який бере участь у змаганнях, я бачив багато стрільців, які настільки нервуються перед матчем, вони думають про свої помилки, про свої постріли, і виглядає, наче вони завтра їдуть не на матч, де зустрінуться з друзями і отримують купу задоволення, а наче вони їдуть до стоматолога.
Ага, немов ЗНО здавати зібралися. Ти знаєш, я бачив стрільців, які настільки нервуються, що в них такий сильний тремор, що вони не можуть стріляти, вони промахуються і взагалі не можуть отримувати задоволення від стрільби. Мабуть, це те, що я маю сказати на завершення. Задачею номер один для вас, це може дивно прозвучати, але я скажу, навіть у бойових умовах, найперше, що вам треба, це отримувати кайф від усього всього. Тобто будьте серйозними, професійними, робіть свою роботу як годиться, але ловіть кайф. Не приходьте на змагання настільки знервованими і напруженими від намагання виграти, що вас аж нудити починає. Це має бути прикольно. Ви приїхали трошки постріляти зі своїми друзями. Звісно, сподівайтесь на вдалий виступ, але завжди отримуєте досвід і чомусь навчаєтесь.